Холодне горище, перекриття, панелі. Підскажіть, будь ласка, чи можна утеплити пінопластом 200 мм, два слої десятки 35-ї щільності і по ньому залити стяжку? Дякую. Так, дійсно, такою щільністю ПСБ можна робити під стяжку, це дозволяється. Це у нас ПСБ С50, здається, буде по маркуванню. І дійсно воно витримується навантаження. З точки зору пожежобезпеки теж гарний варіант, тому що пінопласт під стяжкою, обирайте Г1, тобто тот, котрий не підтримує горіння, а самозатухаючий, тому Г1 обов'язково маркування, тому що це дах, все ж таки дерев'яна конструкція може бути, або плоский дах, ПВХ мембрана. Тому Г1. Чому якби це рішення рідко застосовується? Тому що треба панелі ПК спочатку вирівнювати. Не бажано вкладати ПСБ на криву поверхню, тому що все ж таки, якщо буде затікання вологі, вона там буде 10 річчям і буде дуже повільно виходити у вигляді вологих п'ятин, цвілі і так далі. Тому все ж таки, коли ви використовуєте жорсткі утеплювачі, такі як ППС, ПСБ, пінаскло, бажано робити вирівнюючу стяжку спочатку. Вона повинна висохнути, а дощі можуть бути. Потім по цій вирівнюючій стяжці робиться гідроізоляція, параізоляція, тому що це захист вже від протікання під час, коли будуть робитися роботи. Якщо у вас плоский дах, наприклад, да? Да, ви не написали, який дах. А, холодне горище написали, вибачайте, тобто, значить, ласкатний дах. Параізоляція, чому? Тому що ПСБ, він трошечки пара проникне. Звісно, там по розрахунку при таких товщинах параізоляція майже нульова. Але все ж таки він трошки пара проникне і зона конденсації в ньому. Тому, не бажано його класти без параізоляції. Ми на своїх об'єктах робимо. Або в проєкт закладаємо, коли замовник хоче цей матеріал. Тобто вирівнююча стяжка, параізоляція, далі пінопласт, його можна перший шар вкладати на кліпіну, на клейно-бітумної основі, і потім вже другий шар з перехльостом стиків і стяжка, звичайно. Тобто, як бачите, два процеси, перша стяжка і чистова стяжка, це технологічні перерви, це вологи, це треба чекати. Тому у мене є на каналі декілька відео, де я показую, що ми доволі часто робимо параізоляцію, мінеральна вата і вітробар'єр, і дощити на стіл, вентиляційний прошарок і дощити на стіл. Це просто робиться швидше, а так як це горище, стяжки, як таке, немає прямо такої ж потреби.